Ветерани війни, учасники бойових дій та антитерористичної операції, пенсіонери за віком, чорнобильці – це далеко не повний перелік пільговиків, кому чинне законодавство нині гарантує безкоштовний проїзд у пасажирському транспорті. Від початку цього року припинено фінансування таких пільг з держбюджету. Тепер гроші на пасажирські перевезення для пільговиків компенсуватимуть з місцевої казни. Пільги передбачені Законом України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту населення, надаються за рішенням органу місцевого самоврядування за рахунок коштів місцевих бюджетів. Тобто з 1 січня 2016 року перевізники мають право і мають всі підстави для того, щоб здійснювати перевезення пільгових категорій населення при умові, що місцеві сесії гарантують їм відшкодувати витрати, які вони здійснюють в рахунок перевезення пільгових категорій. 12 із 26 міських та районних органів місцевого самоврядування краю потрібні гроші вже знайшли. Решта готують відповідні розрахунки. Віньковецький район, Волочиський район, Летичівський, Старокостянтинівський, Старосинявський район, Хмельницький, Чемеровецький, місто Кам'янець-Подільський, місто Нітішин, місто Славута, місто Хмельницький і місто Шепетівка. Це вже 12 місцевих сесій із 26 прийняли рішення щодо виділення певних коштів. До прикладу, Віньковецький район виділив 92,7 тисяч гривень, Волочиський – 386, місто Хмельницький виділило 25 мільйонів для пільгового перевезення. Скільки надати грошей і як саме здійснювати відшкодування, тепер вирішуватимуть депутати місцевих рад. До прикладу, у Хмельницькому районі планують виділити адресну допомогу кожному пільговику – приблизно 20 гривень щомісяця. А в обласному центрі і надалі будуть відшкодовувати такі витрати пасажирським перевізникам.